Всім привіт! Сьогодні мені потрібно підлатати це корито, поставити в кучу вільну і поділити поросят. Плюс там підлогу доробити. Ось таке корито з сантиметрової. Не сантиметрової тут, мабуть. Я не знаю, скільки тут сантиметрів 5, міліметрів 5. Сталь. От я брав. Йому це, виходить, в 15-му році я робив. От дивіться, скільки я вже заварував. Порося заколов десь в місяці квітні. І це так я достав його. Воно було дуже в ямах. Трошки підробив. Ну це ще не все. Воно ще, бачите, світиться. О. Ось так. Це я думаю його реанімірувати. Болгарка в мене не працює, тому буду зачищати все вручну. Робив його також самостійно в 15-му році. Дещо, бачите, навіть так не відрізав, просто загинав. Варено, трохи переварено. Зверху від старого стовпа прут, щоб свиня не різала. Ну, я знаю. Так, зараз покажу об'єм робіт. Це воно тут стояло і сюди треба поставити цю клітку. Підлога тут міняна. От недавно міняно, можете бачити свіжі доски. Побіляно, побілив. Більш перебілювати не буду. Сюди поставлю те корито, зачищу це у нас. Та й це. Та й переведу сюди оцього хряка. Цього хряка переведу. А цих двох, це пара, їх поділю. От бачите, вони трохи не миряться, це більший це кабанчик. Ну так, все, що буду робити, показувати буду по можливості. А тут підлогу треба, тут не видно, тут гній. Підлогу дві доски, дві-три поміняти. Та все хорошо. Цього туди хряка, бо так більша куча. Бо ця така не сильно велика, та більша. Цього хряка туди, а цих двох поділити, бо откушує. Кабанчик свиню откушує. Що? Ось так, не переключаємося, дивимося.
Так, от уже реставруємо корито. Вже заварив. Тут і тут, а зараз буду покрасити. Красити буду фарбою сірою. От пензлик. От маса, бачите. Приварив саме лучше. Фарба у нас. Брав до здоровших. Алкідно. Ну, зараз буду красити, потім включуся, вам покажу, що з цього вийшло. Ну, ось, закінчив красити. От, щіточка, от корито. Ну, ще липке.
Так, ось так ледь перевели, поки не кинули бур'яну, то вони не зайшли. От. Натривожені. Вже хочуть вийти, лізуть. Ми їх ось залишимо там. А це сюди переведемо. Та закрив. На місці корита закрив. Так, ну що, дивимося, що воно там буде. Так, друзі, пиляю 6-метрову знов. От на такі налаги. Все вручну. От. Вручну того, що пилка не працює. 6-метрове дерево. Це акація. Щоб хоч довше побуло. Можете побачити, яка довго вона. Ну що ж, будемо маленько пиляти далі. Фух. Да, одну відпалив у 2 місцях, то вже. Ну, да, бачите, спасає, що вона сира ще. О. Ось так. Фух. Важкувато, звісно. Ну що зробиш, прийдеться пиляти. Ще мені раз, ще 2 різі зробити. От різь і отам різь. По 80 сантиметрів. 80. Думаю, 3 хватить. Вон доска, яка там була, бачите, як вона занила. От уже закінчую пиляти 3 лаги. Фух. Ось достав доски. Мені треба набрати ширину 80 см. Тут десь должно бути з цих 2 досок. То чуть її обріжу. Чуть її та й буду стелити. Фух. Ну це дерево акація, це фух. Це що-то з чим-то. Так, ну що, піду зараз ложити лаги вже. І вже по можливості вам включусь, покажу, що то як то виходить, не виходить. Ось, друзі, положив раз лагу. З акації ми сюди заходить десь. О. Тут погане світло. 2 лага. Теж сюди заходить. І 3 лага. Ця трошки менше, бо трошки обрізував. 3 лаги сюди заходить. Ось зараз буду нести доски, 2 доски тих, можливо, буде мало, прийдеться звідти щось давати. Ну, зараз будемо бачити, що, як воно, що тут. Ось так, поклав, ложив акацію, поли дерев'яні всі, отам теж можете бачити. Ложу акацію, бо вона краще, ніж дуб, як показує практика. Всі совєтські топорища, всі робили з акації. Вона як зав'яне, вона ось так. Ось вже пройшло 1-2 години, закінчив ложити підлогу. Там така щілька з'явилася. О! Не зміг заробити, тут все ось так воно. 3 лаги. 1, 2, 3. Ну, на рівні з цим все йде. Зараз буду переганяти вже їх звідти. Тут викидати і ділити. Туди кориту ставити. По можливості включусь. Ну от, друзі, от і вже закінчили. Перевели і велике порося. От корита, те, що я красиво там зварили. О, чистеньке. І тут. І цих 2. Де? І друге. Підписуємося на, вже я навіть позамітав, підписуємося на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня!